Виконаємо практичне завдання. Поклади долоню на мишу. Спробуй перемістити мишу по екрану. Якщо рухати мишею, на екрані монітора буде рухатися спеціальна стрілочка вказівник. Розташуй пальці на миші правильно. Вказівний палець має знаходитись на лівій кнопці миші. Середній палець на правій кнопці миші. Натискати кнопки миші потрібно лише тоді, коли ти маєш віддати команду комп'ютера. Тепер спробуй знайти на екрані монітора на робочому столі значок з G-compress. Підведи до нього вказівник та двічі клацни ліву кнопку миші. Якщо ти зробив правильно, почне працювати програма G-compress. В іншому випадку, через декілька секунд спробуй ще раз.